Вдень вона розробляє теорію психології кури-цигарки, а ввечері застосовує її на практиці. Громовиця Вогняна – головна героїня одноіменного короткометражного фільму. Хто вона така і про що ця історія? Всі ці деталі ми розпитували під час прем'єрного показу. У центрі уваги дві жінки і одна кішка. Обидві героїні із непростим характером та особливою харизмою. Ані Матійченко випала роль громовиці. Її героїня не боїться бути різною. Вона є жінкою, яка в собі має, скажімо так, не просто якусь одну нотку характеру, а я би сказала певний акорд, тому що вона є і доброю, скажімо так, але для когось вона є і негативною, а глядачу вже вирішувати. Мар'яна Фехтель у короткометражній стрічці перевтілилась у директрису. Основний меседж, який хотіла подати крізь призму своєї героїні – показати, якою є жінка, якій не вдалося реалізуватися в особистому житті. Акторка зізнається, цей персонаж – абсолютно її протилежність. Він для мене був тяжкий, тому що скільки я вже років в театрі і там знімалася, такого саме характеру я не виконувала. Це була одна з таких цікавих постатей, яку мені би хотілося реалізувати. І от я її мала можливість реалізувати саме в цьому фільмі. Короткий метр, відсутність фінансування та команда однодумців. Від задуму до реалізації проєкту минуло 1,5 роки. Вдень вони працювали на своїх основних роботах, а ввечері організовували зйомки. Сам процес знімання тривав до місяця часу. Найважче, зізнаються, стало дублювання голосів актрис у фільмі. Це є дуже тяжка справа, тому що потрапити в себе, це не є легко. Швидко народився і сценарій. Його режисер написав за 5 днів. Однак додає, що в процесі зйомок вносили деякі корективи до цієї історії. Один місяць зйомок і наступні місяці монтажу, вони дуже змінювали сценарій і змінювалася моя історія. Змінювалось моє відношення до неї, моє сприйняття головної героїні. Я зміг відчути атмосферу цього фільму згодом, як мені здається. Ідея зі створенням короткометражної стрічки народжувалася поступово. Спершу це була дипломна робота операторки Ірини Бучинської. Режисер підхопив її ініціативу та вніс свої доповнення. Легкість була в тому, що знімалися основні зйомки в мене в квартирі. Відповідно, можна було лежати вдома, не стоячи з дивана, і думати так, де це буде зйомка, де виставити світло і де поставити штатив. Тим, хто не мав змоги потрапити на прем'єру, доведеться кусати лікті, адже показ був разовим. Далі стрічці пророкують фестивальну мандрівку. Захід був і благодійним, адже усі виручені кошти із продажу квитків передадуть на реабілітацію свого колеги-актора Олеся Федорченка, який у липні минулого року потрапив в аварію. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут».